Доброго дня, Миколаїв, 3 грудня, 23 рік. Дякую, хто завітав на канал. Підписка, вподобайка, обов'язково, коментарі, обговорення, все це вітається. Сьогодні у нас потепліло, була зима, було у нас мінус 5 максимально. Низька температура, чи мінімально, як сказати. Сьогодні у нас потепліло плюс 9. Думав обробляти садок, як я вже казав в сьогоднішніх відео. Але вітер, у нас дме вітер. І бордовської сумиші обробляти не будемо. І зайшов я в садок і помітив ось таку дивину. Озимий кизил. Новий сорт кизилу. Озимий. Треба його обірвати. Почали ми обривати його. Кизил. Це я залишив був собі смакувати. І так якось воно пішли. Пішла зима, пішли морози, пішли в сніг і забулися за нього. А тут заходжу і така краса висить. Це дійсно краса. Це так дивно, можна сказати. Листя вже опало, а висять ось такі ягоди, ось такими гронами. Це дивина. Зав'язалися в нас майбутній вірожай вже на кизилах. Як почав знімати, то зроблю відео про кизили свої. Що хочу сказати за спостереженнями. Думав, розмір бруньки має значення, які будуть плоди. Великі чи маленькі. У мене є сіянці, які в цьому році вже дали бруньки. І вони такі невеличкі бруньки. Я думаю, от посіяв великі, а будуть якісь маленькі. Але ось прийшов на цей кущ обривати. Це такий грушоподібний кизил, можна сказати, чи як там. Ось він має таку форму. Ось такий він гарний, дуже гарний. І в нього брунька маленька, а розмір у нього не маленький. Хай там невеликий, в мене більшого немає, але розмір, тож розмір квіткової бруньки не впливає на розмір плодів і не означає. Ось теж у нас великий кизил. Тут ось лишилися теж плоди. І теж розмір бруньки маленький. Просто в мене є ось такі кизили, яких дійсно дуже величезний розмір бруньки. В цьому році ми отримували сигнальний врожай. Ось розмір бруньки квіткової. Це мілкий, можна сказати, він простий кизил, але він теж смачний, корисний, плодоносить кожен рік. Десь бувають нюанси, але без кизила ви ніколи не залишитеся. Хоч його буде небагато, але він все одно буде. Тут у нас, це вже семирічні, мабуть, сіянці теж ми бачимо. В цьому році і минулому вже були там по пару штучок, але на слідуючий рік ми бачимо все в квіткових бруньках. І ось у нас тут є окуліровочка. Ми окулірували. Бачимо, розмір бруньки великий. Це для різноманітності в кущі. Ось тут теж. Це ж теж семирічний. Висотою вже 2 метри. Ми бачимо, скільки квіткових бруньок. В цьому році була зроблена окуліровочка. На слідуючий рік піде пагін. Ми підріжемо. І буде просто декілька сортів на одній деревині. Є в нас тут відводки, які ми робили. Вони вже в другий рік у нас вкорінюються. Другий рік. Ось на них вже квіткові бруньки. Але паганам все одно не другий рік, а десь виходить 2 роки вони росли, щоб їх пригнути, 2 роки вони пригнуті, 4 роки, але на них вже бачимо квіткові бруньки. Ми ще їх не викопували. Чесно говорячи, викопувати цікаво, які там коріння.
не хочу викопувати, тому що в мене є що саджати, пересаджувати. І ну, не хочу викопувати, щоб в прикопки дати, а викопати і зразу посадити на постійне місце. Тож, як будемо копати, обов'язково зніму відео. А поки вони будуть рости, ось такі відводки біля дерева. Це в нас школка кизилу, якому це трьохрічний, висотою, ну вже по пояс, Це в нас повністю школочка кизилу. У нас є ще в одному садку теж школка сіянців. Всі вони сіянці. Ну, не всі хочуть сіянці, всі хочуть прищеплені. Буде в нас на слідуючий рік, ми думаємо, і прищеплені. Я робив на деяких ось тут окуліровочки. І маємо надію, де робили ми десь. Ось робили ми окуліровочку, здається, вона прижилася. Ну, навесні покаже. Все в нас навесні покаже. Ось цю ми не знімали окуліровку, тому що не знаємо, як правильно буде знімати чи не знімати на зиму. Тож, саджанці в нас хватає і є в наявності. Є в нас ось такі вже саджанці, які тут, це п'ятирічні. Вони хоч п'ятирічні, але вони вже на слідуючий рік, ми бачимо, дадуть нам сигналочку. Загущена посадка, як я вже казав, є відео. І вона провокує більш раніше плодоношення, вступ плодоношення. Ну, хто хоче, купить. Хто не хоче, дочекаємося на слідуючий рік, отримуємо врожай і будемо вже знати, що з цих сіянців у нас заплодоносить, які розміри і які сроки дозрівання. Хто не хоче собі щось новеньке, то ми потім вже, як виведемо нові сорти, шуткую. Але до кожної шутки, як кажуть, є доля правди, тому що це сіянці, це дійсно кожен саджанець, це особистий сорт, можна сказати. Тому що у нього у кожного закладений якийсь свій ген. Умнічую, умнічую. Так, будемо закінчувати відео про кизили. Затягнулося дуже довго. З чого починали, на тому і закінчуємо. Озимий кизил, так сказати, в кавичках. Але так він і є. Він тримається, витримав великі морози. Ну, великі, великі для нас. Мінус 5 це точно було. Він висить і не опадає. Деякі попадали, а деякі лишилися. Дякую за увагу. Підписка, вподобайка. Хто додивився до кінця, вам дякую. Слава Україні! Дякуємо воїнам, що дають нам змогу працювати.